Новий пілотний проект в галузі освіти стартував у Тернопільській області. У селищі міського типу «Дружба», що на Теребовлянщині, відкрили школу успіху, де з'явився юридично-поліцейський профіль. За ініціативою радника міністра внутрішніх справ Михайла Володимировича, ми починаємо особливе партнерство з вашою школою і чекаємо запрошення на додаткові заняття, на роз'яснювану роботу, на показові виступи, на експозиції. Ми очікуємо партнерської роботи для того, щоб діти ви бачили, жили, навчалися і розуміли ту нелегку роботу. Ми надіємося і віримо, що пройде не так багато років, і ви станете нашою гордістю. Для цього у вас повинно бути одне – амбіції. І сила волі, і велике бажання. Ми вам будемо допомагати. І сьогодні ваша школа – це приклад буде для всієї України. Після урочистостей школярі мали можливість ознайомитися із зброєю та спецзасобами, які їм демонстрували тернопільські поліцейські, а також познайомились із службовою собакою Річі. Цього року тільки перший рік таке в нашій школі, переформування нашої школи. Це цікаво, я думаю, буде і також і мені. Це і буде пов'язано з моєю майбутньою професією. Якщо чесно, я хотів поступати і на митника, на митницю йти. Думаю, це якраз мені пригодиться, такі зачатки якраз. Школа від загальноосвітньої школи перейшла і взяла на себе зобов'язання видати багатопрофільність завдань. Це є вимога часу. Це і реформа освіти, і зроблено для того, щоб максимально дати можливість дітям розкрити свої здібності, проявити ініціативу в виборі професії, не чекати спокійно, що воно і як буде. З нагоди свята з школярами провели патріотичний вишкіл представники громадської організації «Захисти свій дім», які запевнили, відвідуватимуть дітей і надалі.